Всім доброго дня. Всіх вітаю. Дякую за запрошення, дякую за можливість сьогодні бути на важливому заході. Я хотів би трохи розповісти про те, що робить Мінцифра і як ми будемо допомагати креативній індустрії розвиватися і прискорювати взагалі розвиток, який сьогодні і так у частини індустрії відбувається, у частини індустрії точно відбудеться після того, як ми дуже швидко, сподіваюся, подолаємо коронавірусну пандемію. Мета нашого міністерства, Мінцифри, є створити найзручнішу державу в світі і зробити це за кілька років. З точки зору зручну, з точки зору державних послуг. Ми хочемо за 3 роки, і вже рік нам це вдається, відцифрувати взагалі всі послуги, які є в нашій державі, зробити їх онлайн. У нашого міністерства є конкретні 4 мети, цілі, які допоможуть нам зробити найзручнішу державу в світі. Перше – це всі послуги перевести в онлайн. Друге – це покрити територію нашої країни на 95% інтернетом, для того, щоб в кожному містечку кожен громадянин України мав доступ до інтернету і міг розвиватися, міг створювати власну справу, мав рівні можливості, як і людина з центру столиці. Третя наша мета – це навчити базові цифрові грамотності 6 мільйонів людей. Саме стільки людей перебувають сьогодні в цифровому розриві. Саме стільки людей сьогодні не володіє базовими навичками і потрібно допомогти цим людям. І четверта наша ціль, ми сьогодні в рамках цієї нашої цілі зустрічаємося з вами, це збільшити долю IT та креативної індустрії ВВП нашої країни до 10%. На сьогодні це 3,7-4,2%. Для того, щоб зробити такий прогрес, для того, щоб більше ніж в 2 рази індустрія зросла, ми вивчили світовий досвід і ми розробили законопроект, але це більше, ніж законопроект, це велика екосистема, це потужніший проект, це Дія Сіті. І сьогодні я хочу вам трохи розповісти взагалі, що таке Дія Сіті, як ми будемо допомагати креативним індустріям пришвидшуватися у розвитку. Чому Мінцифра і чому креативні індустрії? Тому що IT-напрямок, IT-галузь, яка є для нас фундаментальною для цифрової трансформації, є частиною креативної індустрії. Дія Сіті – це спеціальний правовий та економічний режим, це з іншого боку можна позиціонувати як спеціальний податковий режим і один із найкращих, який допоможе реалізуватися, розвиватися креативній індустрії. Якщо ми подивимося на те, як працює сьогодні креативна індустрія, давайте я буду сьогодні проводити приклади в рамках IT-індустрії, тому що для мене це зрозуміла індустрія, я добре розумію, як вона розвивається, і я знаю, як зробити так, щоб збільшити показники розвитку в кілька разів. То ми сьогодні бачимо, що ті відносини, які склалися всередині індустрії, ті умови, які індустрія сама знайшла, адаптуючи, наприклад, там, 3-ю групу ФОПів, адаптуючи інші податкові інструменти. Це дозволяє індустрії, ці інструменти і ця система координат дозволяє розвиватися індустрії, коли всі інші галузі або сповільнюються, або взагалі не розвиваються. Ми бачимо розвиток на 20-30% кожного року IT-індустрії. І ми, як команда сучасна, як команда, яка будує цифрову державу, ми розуміємо, що потрібно не заважати, а потрібно допомагати розвиватися. І тому ми вирішили і ми розробили таку ідеальну систему Дія Сіті, яка по суті збирає в себе найкращі, які є на сьогодні податкові напрацювання, правові напрацювання, які зібрала в себе IT-галузь. І ми це реалізовуємо в рамках закону і створюємо таку віртуальну певну країну. Про що ми говоримо? Напевно, найключове, да, про що ми говоримо? Це про податкову систему. Ми бачимо, що сьогодні більшість компаній працює на системі ФОПах. Кожен співробітник працює, ну, або більшість, да, ми не можемо говорити про всіх, працює на системі ФОП. І вони сплачують 5% з обігу. І замість того, щоб підвищувати податки, ми вважаємо, що потрібно легалізувати на рівні компаній ідеальну систему, яка працює на сьогодні. І замість того, щоб створювати, пам'ятаєте, в історії нашої країни, в історії багатьох країн були такі моменти, коли створювалися спеціальні територіальні зони.
Ми вважаємо, що коли ми створюємо з певною податковою системою, ми вважаємо, що коли ми створюємо цифрову державу, то нам потрібно створювати екстериторіальну, віртуальну бізнес-країну, де можна буде в кілька кліків зареєструватися і стати резидентом цієї податкової правової країни Дія Сіті. І ви бачите податкову систему. 5% – це податок на доходи фізичних осіб, це 1,5% військовий збір, ЄСВ 1,5% середньої заробітної сплати і 9% податок на виведений капітал. І так, ми пропонуємо саме в рамках Дія Сіті вести податок на виведений капітал. Це є частиною президента, програми президента України. І я вважаю, що Дія Сіті – це ідеальна можливість і протестувати податок на виведений капітал, і взагалі показати, як може розвиватися індустрія, як ще швидше вона може розвиватися, якщо цю систему, яка органічно знайшла індустрія, легалізувати. І сказати кожному співробітнику, що а давай ми тебе офіційно будемо наймати на роботу. А ми, до речі, вводимо спеціальний формат гіг працівників. Це новий формат, не радянський, а де дуже швидко можна підписати контракт співробітникам, і він буде максимально захищений. Ви кажете співробітнику про те, що ти можеш працювати офіційно, ми будемо сплачувати в білу заробітну плату, але податкова система дозволяє не ховати тебе за іншими системами, які оптимізовують, а працювати в білу і сплачувати в білу податку. І тоді мені здається, що взагалі буде трансформація поведінки людей. Взагалі це буде інше соціальне самовідчуття. Тому що коли ти розумієш, що держава не підвищує податки, а навпаки зменшує податки, коли дозволяє працювати в білу, тоді людина сплачує повністю або компанія повністю сплачують податки, і людина вже відповідально по-іншому ставиться до того, що взагалі відбувається в нашій країні. Тоді людина розуміє, що те, що будується, те, що запускається, це все зроблено за ці податки, які заплачені в білу. І мені здається, що завдання кожної країни в сучасному світі робити максимально зручну державу. І мені здається, що цей пілотний проект, який, я думаю, може стати таким, з точки зору бренду нашої країни, проривною ідеєю в світі, допоможе зробити нашу країну більш зручною і допоможе створити ідеальну систему і прискорити розвиток бізнесу, який і так розвивається в нашій країні. Якщо подивитися, які напрямки бізнесу підходять до Дія Сіті, до, скажімо, MVP або версії 1.0 цієї віртуальної країни, то в першу чергу це там розробники, це аутсорсингові компанії, це продуктові в першу чергу компанії, це стартапи, тому що ми вважаємо, що стартапи, які створюються в Україні, їх дуже багато, і переїздять в інші країни, інкорпоруються, вони повинні залишатися в Україні. Для цього повинна працювати ця наша ідеальна модель податкової і правової системи. До речі, ми вводимо елементи англійського права в цю систему. Це R&D-центри, це постачання послуг, які пов'язані з віртуальними активами, це кіберспорт. Тобто всі напрямки, які будують сучасну цифрову економіку нашої країни. Я думаю, що за кілька років ми отримаємо таку кількість компаній і таку кількість, скажімо так, ефекту соціального, економічного, що більше галузей будуть замотивовані або потрапляти в Дія Сіті, або взагалі змінювати, пушити, допомагати змінювати громадянському суспільству податкову систему, яка є в нашій країні. У нас є, я вже говорив про елементи англійського права, але є ще кілька моментів, про які потрібно сказати. Ми знаємо, що була така проблема ще кілька років тому, коли співробітники правоохоронних органів могли увірватися в офіс компанії IT, забрати обладнання, забрати сервери або забрати просто комп'ютери і зупинити роботу компанії. Компанії, звичайно, адаптувались. Вони могли новий офіс вийняти, могли закупити обладнання, але це займало час і негативно впливало взагалі на роботу компанії. Для того, щоб це не було, вже кілька років цього не відбувається, для того, щоб це не відбувалося ніколи,
Ми фундаментуємо в законопроєкті про Дія Сіті, про нашу віртуальну бізнес-країну, елементи такі законодавчі, які максимально будуть бар'єром для того, щоб взагалі будь-який правоохоронний орган міг просто прийти і зупинити роботу компанії. Для цього будуть потрібні певні санкції вищого рівня, і це буде дуже важко. Просто так закошмарити будь-яку компанію вже ні в кого не вийде. Що говорити про показники, да, які KPI ми для себе ставимо? Ми бачимо, що сьогодні середня кількість співробітників в IT-галузі – це там 220 тисяч. Дуже важко порахувати до одиниці, да, ринок, тому що не ідеальні кведи. Дуже багато компаній працюють з ФОПами, дуже важко порахувати, але це приблизно 200-220 тисяч. Ми бачимо, що завдяки реалізації Дія Сіті до 2025 року кількість співробітників може ринку взагалі IT збільшитися до 450 тисяч. І важливу роль тут займає саме IT-освіта. Дія Сіті буде відкрита для EdTech, для онлайн-освітніх компаній, для університетів, для IT-університетів. Дуже важливо, щоб індустрія, яка пов'язана з IT-освітою, отримала максимально сприятливі умови для того, щоб розвиватися, для того, щоб створювати новий ринок, більшу кількість співробітників. Тому що на сьогодні це вузьке горлошко в цій воронці, це кількість співробітників, яка є, і ми бачимо, що реально темп розвитку ринку, він поглинає просто людей, співробітників, і потрібно більше створювати кадрів. І тому Дія Сіті – це ідеальна можливість для того, щоб взагалі цей ринок освіти, неформальний навіть освіти, ми бачимо, як розвивається в світі онлайн-освіта, розвивався цей ринок, і це було в Україні. І ми бачимо, що на сьогодні доходи IT-галузі – це там приблизно 6 мільярдів. Ми бачимо для себе KPI для цього законопроекту, що збільшиться частка доходу до 16 мільярдів доларів. І це також велике зростання, яке відобразиться на якості життя і IT-компаній, співробітників, які працює, і їх сімей. Тому ми вважаємо, що Дія Сіті – це один із найкращих з точки зору правової системи, з точки зору податкової системи, взагалі проєктів, які сьогодні є в світі. І ми, створюючи зручну державу, ми хочемо, щоб компанії, люди, співробітники, ФОПи, індивідуальні підприємці по-різному в різних країнах називаються, є форми ведення бізнесу, вони в кілька кліків могли отримати електронний підпис та відкривати компанії в Україні та вести бізнес. Ми хочемо, щоб Україна стала не тільки IT-аутсорсинговим хабом в світі, а й продуктовим, для того, щоб створювалися стартапи. А на сьогодні, мені дуже важко взагалі згадати проривні проекти, ідеї, які не пов'язані з технологіями. Якщо ми беремо будь-який проект в будь-якій сфері, культура, не знаю, медицина, освіта, будь-який прогрес, будь-який прорив, він обов'язково пов'язаний з технологіями. Тому можна сказати, що будь-який стартап, який з'являється в нашій країні і в світі, це технологічний стартап. І це вже для кожного такого стартапу буде Дія Сіті. Якщо ми подивимося, будемо порівнювати, не буду вас погружати в ці цифри, в нас є окремий сайт Дія Сіті, можна подивитися порівняльні таблиці з податковим навантаженням з іншими країнами, з іншими подібними системами, подібних систем, напевно, і немає, то ми побачимо, що це краща система, ніж сьогодні є в країнах, які знає світ по тим стартапам, які там з'являються. Тому, якщо фіналізувати мій виступ, то ми будуємо найзручнішу державу в світі з точки зору державних послуг. Ми робимо максимальну трансформацію, фундаментальну, з точки зору взаємодії державних органів, з точки зору взаємодії реєстрів, які, по суті, є фундаментом отримання державних послуг. Ми не просто відцифровуємо залишок від Радянського Союзу у вигляді послуг, який нам залишився, а ми максимально задаємо собі питання, а чи потрібна взагалі ця послуга, як її можна відцифрувати, як її можна зробити в кілька кліків. І
важливим напрямком є не тільки запуск послуг і запуск інфраструктури, а важливим нашим завданням, нашою такою місією є розвиток ринку, який допомагає відцифровувати нашу державу. Тому я вважаю, що в Дія Сіті буде крутим майданчиком для того, щоб ви реалізовували свої проекти. Тому слідкуйте за тим, як буде прийматися цей законопроект, які будуть вноситися зміни. Приймайте активну участь в обговоренні, тому що ми створюємо цю систему не для себе. Ми створюємо цю систему для вас. І ми хочемо, щоб ви своєю енергією допомагали рухати вперед такі важливі для нашої країни проекти. Дякую.